Медики у пріоритеті на перевезення у громадському транспорті. Перевізники з 26 березня та на період карантину мають забезпечити пріоритетний проїзд медичних працівників шляхом виділення у транспортних засобах не менше 4 місць у тролейбусі та не менше 2 місць у автобусі. Дане розпорядження передадуть у транспортний відділ. Відповідний проєкт рішення ухвалили 25 березня під час засідання виконавчого комітету Полтавської громади. Голова територіальної громади Олександр Мамай зазначив, водії мають брати пасажира-медика, навіть якщо він є зайвим з цієї кількості, і пообіцяв особисто контролювати дане питання. Адже всі скарги від медичних працівників отримає паралельно на сторінки у соцмережах. Нагадаємо, минулоріч під час карантинних обмежень проводили навіть акцію. Бачиш людину з жовтою пов'язкою на зупинці, пропустив транспорт без черги. Таким чином, медики мали право на першочерговий доступ до громадського транспорту, щоб дістатися до роботи.